Вітаю вас, шановні телеглядачі. Консультативна поліклініка є підрозділом лікарні. Які послуги можна там отримати, які функції виконує, і чи можна отримати батькам уточнений діагноз і вирішити питання щодо подальшого лікування та диспансерного нагляду? Про це й говоритимемо з гостями нашої сьогоднішньої студії, а ними є Віктор Федорович Панчишин, обласний позаштатний дитячий ортопед-травматолог. Добрий вечір. І Алла Миколаївна Білоченко, завідувач консультативної поліклінікою обласної дитячої клінічної лікарні. Вітаю вас в нашій студії. Перш ніж чим розпочати нашу розмову, давайте подивимось, що ж таке консультативна поліклініка, чим вона займається і як зорієнтуватись в ній. Дивимось відеоматеріал і продовжуємо нашу розмову. Кожна лікарня розпочинається з поліклініки. В нашій за рік бувають майже 120 тисяч дітей. Їх приймають лікарі 26 різних спеціальностей. Кожного треба привітно зустріти, старанно обстежити і або покласти в стаціонар, або призначити лікування, повернути додому і контролювати, як те лікування діє. І все це треба зробити швидко, щоб до вечора батьки з дитям ще й доїхали додому. Сашкові тільки 2 місяці, але на консультацію сюди його приносять не вперше. В мами були тяжкі пологи, він народився недоношеним, тож треба старанно робити профілактику, щоб не допустити церебрального паралічу. Лікар Центру реабілітації дітей з враженням нервової системи Ірина Станіславівна Дацюк хлопчиком задоволена. Якщо й далі батьки будуть виконувати всі рекомендації, все буде гаразд. Наталя Миколаївна Матвієнко лікує вади слуху, але її роботу теж спокійною не назвеш. Ось цей школярик в ожеледицю послизнувся, зламав носа. Дяка долі, мозок і слух не ушкоджені. В суботу біг, просто споткнувся, впав на бордюр, вийшла травма носа, сталася травма носа. І маємо сьогодні перелом. Перелом є без зміщення, тому дитину в відділення брати не будемо. А от Богданка привели на плановий огляд. Ще немовлятком від тяжкої хвороби він втратив слух. 2 роки тому йому поставили імпланти, а тепер треба перевірити, як дитина чує і вчиться говорити. За 30 років діяльності нашого закладу зроблено надзвичайно багато. Лікарня виросла, високопрофесійний заклад, в якому надається якісна медична допомога дитячому населенню області. За цей час виросла дуже велика когорта медичних працівників, які, прийшовши після студентської скам'ї і почавши роботу в нашій лікарні, вже протягом 30 років залишаються вірним ділу захисту здоров'я дитячого населення області. Якщо взяти на сьогоднішній день, що з тих працівників, які прийшли в перший день, 58 на сьогодні працюють в нашому закладі. Ми можемо говорити дуже багато про колектив, про досягнення. Ми можемо дуже багато говорити про те, що зроблено. Але не можна забувати про те, що на сьогоднішній день в країні надзвичайно складна ситуація. Незважаючи на це, кожен із нас, коли приходить в наш колектив, забуває про все. Забуває, тому що в цьому нашому закладі є надзвичайно теплий, миролюбивий, комфортний мікроклімат, який надихає всіх нас на нашу щоденну працю. Ми переглянули фрагмент фільму моєї колеги Людмили Натикач «Оберігаємо наше майбутнє», а говоримо в цій програмі впродовж наступної години з лікарями, що ж таке консультативна поліклініка. Алла Миколаївно, яку надаєте ви допомогу і як можна потрапити до вас на прийом? І кому саме з міста, з містечка, з села, селища, області? Ну, ми надаємо консультативно-діагностичну допомогу дитячому населенню області. До нас можна потрапити за направленнями спеціалістів з міст, районів області, із закладів охорони здоров'я області першого, другого рівня, з ФАПів,
Тобто ми намагаємося працювати все ж таки за направленнями, але ми приймаємо також і населення по самозверненню. Звичайно, направлення – це більш досконалий спосіб потрапляння до нас на консультацію, тому що в ньому є елементи попереднього обстеження дитини, доктору, який буде приймати в нашій поліклініці спеціалісту різної спеціальності, можна зорієнтуватися в попередньому діагнозі, можна побачити необхідні обстеження, які вони зробили в себе за місцем проживання. Це скорочує час прийому дітей спеціалістами нашої поліклініки, покращує якість надання консультативної допомоги. Також можуть потрапити до нас діти зі своїми мамами, маючи вже направлення за попереднім записом. У нас встановлена можливість попередньо записатися на прийом до спеціалістів нашої поліклініки за телефонами. Це наступні телефони 34-55-87. Також додатково встановлений ще один номер телефону 34-14-36. Також можна в нашій, на рівні нашої поліклініки пройти необхідний комплекс обстежень, тому що дозволяє наша поліклініка, вона має в своїй структурі і потужну лабораторію. На території нашої поліклініки функціонує відділення ультразвукової діагностики, де можуть пройти дітки і ультразвукові, і функціональні дослідження. Лікарями нашої поліклініки дітки можуть направлятися при необхідності на різноманітні параклінічні методи обстеження. Це і рентгенологічне обстеження, і лабораторні обстеження, але все за направленням уже спеціалістів нашої поліклініки. Взагалі, проєктна потужність нашого закладу розрахована на 240 відвідувань в день, але на теперішній час ми іноді маємо від 350 до 450 відвідувань в день, тобто це велике навантаження і на лікарів, і також іноді призводить і до черг в поліклініці, і бувають моменти невдоволення лікарями, роботою лікарів в плані потрапляння до нас, і те, що приходиться довго чекати прийому до спеціаліста, ми намагаємося ці питання якось врівноважити. Також ми ввели з цього профілю прийом, наприклад, жителів міста Житомира, Житомирського району після 12 годин, що допомагає діткам з районів більш віддалених потрапляти в ранній час і встигнути повернутися до себе додому і пройти обстеження у всіх необхідних спеціалістів і всі необхідні дослідження. Ну, на базі нашої поліклініки працює дуже багато таких структурних компонентів. Це і центр медико-соціальної реабілітації для дітей з органічним ураженням центральної нервової системи, про що вже говорилося в попередньому сюжеті. Це також і сурдологопедичний кабінет, про який також вказувалось в попередньому сюжеті. Це також і кабінет катамнезу, це і сколіотичний кабінет, це і кабінет охорони зору. Це також і на базі нашої поліклініки працює проєкт «Здоров'я для майбутнього», який також допомагає консультативно-діагностичною допомогою дітям нашої області. На базі нашої поліклініки впроваджено прийом також і обласних спеціалістів різних профілів по відведеному часу прийому. Кожен з них має день прийому, години прийому. Всю інформацію можна отримати і побачити на сайті нашої лікарні. Також спеціалістами нашого відділення консультативної поліклініки проводяться в складі виїзних бригад робота на область. Тобто вони виїжджають для огляду дітей за різноманітними показами в різні райони і міста нашої області, що допомагає також більше надати необхідну допомогу і наблизити допомогу наших обласних спеціалістів до віддалених куточків нашої області. Ми намагаємося весь час вдосконалювати нашу роботу адміністрацією лікарні, і нами проводиться опитування батьків про вдоволеність наданням медичних послуг спеціалістами нашої поліклініки. Ну, зазвичай десь два рази в рік ми проводимо такі опитування уже на виході батьків і дітей. Тобто вже після прийому відбувся? Да. Протягом останніх років ми бачимо покращення відношення батьків до наших фахівців, задоволення роботою як фахівців нашого відділення, так і фахівців в цілому нашої Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні. 98% задоволені роботою, і вони
будуть прагнути потрапити до спеціаліста нашої поліклініки повторно. Також на базі нашої поліклініки працює і обласна лікарська консультативна комісія, яка оглядає діток і проводить постійні засідання. І на базі нашої поліклініки також є робота з обласної санаторно-курортної відбіркової комісії, яка також займається санаторно-курортним оздоровленням дітей і підлітків нашої області. Ну, велике навантаження зазвичай на спеціалістів нашої поліклініки, але ми намагаємося працювати в штатному режимі, надати необхідну допомогу і намагаємося весь час прислухатися до побажань, до зауважень, які з якими до нас звертаються відвідувачі, батьки з дітками, і своєчасно реагувати на них. І намагаємося зробити нашу допомогу більш вдалою, більш кваліфікованою. І при необхідності ми також не закінчуємо обстеження на нашому рівні. Рекомендуємо в разі наявності необхідних показів госпіталізацію мам з дітьми або діток, якщо дітки вже більш старшого віку, в профільне відділення нашої лікарні. Тобто в нас є повна взаємодія з всіма відділеннями обласної дитячої клінічної лікарні. І робота проводиться в певному рівні. Як правило, батьки, якщо вже звертаються в таку поліклініку, чомусь переконані, що дитину обов'язково госпіталізують. Чи є це є догмою для вас? Чи можуть все-таки надати подивитись, встановити діагноз і відправити додому лікуватись? Ну, зазвичай так. Ми намагаємося в більшості випадків все ж таки оглянути дитину, поставити діагноз, надати необхідні рекомендації і з даними рекомендаціями відправити маму з дитиною або під нагляд уже лікарів за місцем проживання, або під амбулаторне лікування чи спостереження. Протягом багатьох останніх років відсоток госпіталізації складає приблизно десь 10% від усіх оглянутих звернень. Да. Тобто кожна десята дитина лише госпіталізується. Але робота по госпіталізації, по відбору хворих проводиться у нас також дуже активно, тому що є різні шляхи поступлення в лікарню. Це і по направленню закладів охорони здоров'я області, я маю на увазі, на госпіталізацію, і по направленню спеціалістів нашої поліклініки, і по швидкої медичної допомоги, коли дітки довозяться до нас, то відсоток госпіталізації саме з консультативної поліклініки протягом останніх років складає десь близько 40%. Тобто дуже багата, велика кількість дітей все-таки госпіталізується профільними спеціалістами нашого відділення. Ну і ми намагаємося наблизити допомогу також і до віддалених куточків, і до сільських жителів. Ми маємо стабільно високий показник сільських мешканців сільської місцевості, це десь 40-45% в структурі всіх відвідувань. Ми також маємо високий відсоток, це десь приблизно кожна четверта дитина, це мешканець району, який постраждав внаслідок аварії від Чорнобильської катастрофи. Ну і, в принципі, працюємо, я ж кажу, в штатному режимі. Завжди раді бачити і батьків, і дітей. Намагаємося створити нормальні естетичні умови. І завжди будемо раді почути всі пропозиції, всі побажання і намагатися їх знайти якийсь компроміс між нами і батьками. Ви сказали, що двічі на рік ви проводите таке опитування, де дізнаєтеся, чим незадоволені все-таки батьки, коли звертаються в поліклініку. Ми також своє провели опитування, коли проводився в день зйомок, і серед тих невдоволених батьків були такі побажання, що от я розраховував, що за 2 години мені видадуть комплекс весь, все з голови до п'ят, чим хворів, чим буду хворіти. Наскільки певні ваші медичні засоби не можна провести в якісь певні рамки? Тобто для цього треба день, два, три, п'ять? Є певний перелік і захворювань, певний перелік і необхідних досліджень, які потребують певного часу виконання, ті самі лабораторні обстеження. Тобто це саме здача там аналізів? Так, здача аналізів, лабораторне обстеження. Іноді дитинка потребує додаткових якихось обстежень, які не проводяться на базі нашої лікарні. Це комп'ютерна томографія, МРТ, допустимо. Тут залучаються інші медичні заклади? Інші медичні заклади. Ми користуємо також їхніми послугами і тісно співпрацюємо або консультації суміжних спеціальностей, які не є на базі нашої лікарні чи поліклініки. Тому
це також іноді на це витрачається не один день чи два. Якщо дитинка потребує дообстеження або діагноз важко встановити перші дві доби, то ми рекомендуємо мамі все-таки госпіталізацію для більш глибокого поглибленого обстеження, для того, щоб дитина вийшла разом з мамою з меж нашого закладу, вдоволеною, обстеженою, ну і в майбутньому здоровою. Тому що запорука – це нашого майбутнього, діти – це наше майбутнє. Дякую вам. Хочу, щоб до розмови приєднався і Віктор Федорович. Прекрасна така пора літо, але попри те, травматизм, він більший чи менший? У вас, як у спеціалістів, здавалось би, та, взимку є там такі види спорту і сама погода сприяє до більшого травматизму, а от ви, як спеціаліст, що ви скажете? Дякую за питання. Звичайно, коли стає великий світловий день, звичайно, збільшується кількість дитячого травматизму. Активність дітей збільшується, світловий день більший, занять в школі немає, вони більш такі ігри, яких вони приймають участь, такі активніші діти, і, звичайно, росте дитячий травматизм. В нас трошки не так, як в дорослого населення. В них взимка, доросла людина зимою падає, бабусі, дідусі на вулицях. Взимку діти падають багато, 20-30 разів можуть впасти, але нас дитячий травматизм в зимовий період не лякає ніколи, він низький. А ось починаючи з весни, з квітня місяця і закінчуючи жовтнем, ось це в цей час відбувається пік дитячого травматизму. Звичайно, є статистика, яка чітко відповідає, що ми на протязі року централізований дитячий спеціалізований травмпункт в нашій лікарні приймає за рік біля 12 тисяч дітей з травмами. За рік у нас в відділенні прилікується 1500 дітей в стаціонарному, в травматологічному відділенні Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні. Але дитячий травматизм, він різний буває, вуличний, побутовий, шкільний і дорожньо-транспортний. Звичайно, найбільше травматизм – це побутовий. Він завжди мав перше місце всі часи. А ось найменше по питомій вазі дорожньо-транспортний, але він на більш такий високоенергетичний, ми його, мабуть, найбільше боїмося. Слава Богу, останні роки ці показники стабілізувалися. Ми не бачимо вже росту дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Ці показники більш стабільні. Є тенденція до їх зниження. Але, звичайно, якщо я говорю за показники, а для батьків, для їхніх родин, для їхніх сімей, кожна травма – це проблема. Це, на жаль, деколи батьки бувають неуважні, беруть поїздку дитини, не користуються ременями безпеки, не навчають їх все-таки, що таке зелене світло. І ось, коли приходить біда в сім'ю, тоді вже всі починають звертатися до травматологів. Сьогодні можна говорити, що нам, батькам, потрібно більше зважати на те, що попри те, що дитина може переходити на зелене світло для пішохода, подивитись все одно наліво і направо, чи не женеться якийсь, хто задумався, балакає по телефону, вискакує на... Чи потрібно так от прискіпливо більш ставитися до дітей і до розмаїття сьогодення, інформаційного потеку, насиченості, зайнятості нашої? Дякую. Я би на це питання відповів так. Є складові, з яких складається профілактика дитячого травматизму. Я сюди включаю школу, я сюди включаю батьків, я сюди включаю всіх, які мають біля дитини, з нею стикуються. Суспільство, так, як ми так повинні на це зважати? Звичайно. Я б на перше місце поставив все-таки батьків. Тому що, як ми говоримо, дитина в школі 6 годин, а 24 мінус 6 – 18 годин – це все-таки під опікою батьків. І коли ми раніше в системі ставили, ось повинна школа на перше місце ставити, я сьогодні, моє особисте бачення цієї проблеми – батьки. Потім стоїть школа, потім стоять служби, які повинні все-таки уроки безпеки, життя в школах, потім державні служби, ДАІ, і потім лікарі. Бо ми, на жаль, ми маємо вже... Як уже постфактом, який відбувся. А хотілося говорити про профілактику дитячого травматизму. Коли ми можемо до нього, коли вся ціль в тому, щоб не допустити його. Та людина, ця батько, цей педагог, який провів лекцію, і 20 дітей не попаде в якусь халепу травматичну, вони більшого вартують, чи один лікар, який має вже з наслідками цього всього.
Тобто я б на перше місце все-таки ставив сім'ю, як складову, який початок дитя профілактики дитячого травматизму. На жаль, сьогодні ми, наше сьогодення нам диктує те, що ми бачимо багато підлітків, які переходять вулиці з... Ну, граючи в мобільні телефони і з навушниками в вухах. Звуковий фактор відсутній, вони не чують ніяких шумів, які йдуть зліва справа. Тобто ці фактори вони складають. І дитина формується, вона йде ніби як сама, відірвана від життя. Вона йде відірвана від всіх, вона тільки бачить перехід і вона йде. Але ось цей, то, що ми вчили, подивись наліво, подивись направо, воно відкидається. Я би хотів би, я розумію, що це не відбудеться, але я би хотів би, щоб школа говорила, перехід дороги і ходьба дороги, на дорозі, і використання мобільних гаджетів для дітей, ну, вони не повинні бути совмістими. Це потрібно відкинути. Оце складові профілактики. Чи можна казати, що діти, які зараз сидять за комп'ютерами, і здавалось би, да, тоді травматизм, ну, мінімізується, тому що дитина є суто вдома, в двох квадратних метрах, і це є краще. Чи все-таки літній відпочинок має бути активним? Тому що ми повинні говорити про імунітет, зміцнення кісткової системи, м'язової, і розвиватися. Тобто свої ці гаджети і невихід на вулицю дитини – це і сутулість, і це і зір, це і всі інші складові, які також ведуть, можливо, до зменшення травматизму, але до збільшення інших захворювань. Я думаю, що це травматизм буде вже не ортопедичний, коли дитина сидить вдома біля комп'ютера, а очний травматизм, так званий, якщо можна його прирівняти, бо це йде і, ну, дуже негативно впливає на зір дитини. Ну, так само і на слух дитини, тобто на її нервові відчуття, на психологічний клімат, який навколо дитини. Тому це поняття, мені здається, травматизму, воно загально може впливати на стан здоров'я дитини, на той самий імунітет, на сприйняття до інфекцій і на можливість ще більше захворіти. Тому, напевно, можливо, воно внесе в собі таку ж саму загрозу, як і дорожній травматизм. Чи можемо ми сьогодні говорити, що є такий аспект складової, як залежність, психологічна залежність від тих гаджетів, від комп'ютерів, від викликів сучасності? Ви гарно підняли питання. Я теж ще в роздумах, як на нього правильно відповісти. Моє бачення цієї проблеми. Але Миколаївна правильно сказала. Звичайно, по великому рахунку, сидіння за комп'ютером здоров'я не прибавляє. Чи можливо, в той день, в той час, коли дитина не буде сидіти за комп'ютером, а не буде грати в дворі футбол, чи можливо цей час на якісь там пошкодження зв'язок, якийсь перелом гомілки? Неможливо сидіти за комп'ютером. Але коли вона вийде після цього всього, і їй прийдеться там потім 15 хвилин пограти, фізичного стану такого їй немає. Тобто він забирає здоров'я. Тобто ми, лікарі, які бачимо розвиток дитини, ми говоримо, кричимо, ні, по декілька годин багато працювати з пристроями, сидячи за столом. Ми за свіже повітря, ми за футбол, ми за дворові ігри. Так, відпочинок. Ми за дворові ігри. Чи потрібно там виліти, підбігти, перепригнути через паркан? Звичайно, потрібно. І дитина, чи обов'язково потрібно, ми завжди повинні грати в футбол. Тільки на спеціальних площадках, ніби на спеціальних, але коли бо я, скажіть мені, в дворі дітей, які бачать футбольний м'яч і є місце, чи вони не захочуть грати в футбол? Звичайно, захочуть. Але ми кажемо, а де слово батьків, де повинні гарні бути кросовки, взуття? А де слово батьків, які повинні місцеві комітети батьківські в дворі зробити ці площадки для дітей? Ось ми як дивимося на цю проблему. І де слово батьків, коли вони повинні на якомусь прикладі показувати. Ось був такий випадок, дитина полізла на дерево, воно було мокре за м'ячем, і вона одержала травму. Я хочу, щоб на цю проблему глибше дивилося суспільство. Тобто не вузько направлено, а все-таки не було б чужих дітей. Так, так, так. Тобто, якщо ти бачиш якусь проблему, і навіть якщо то грають не твої діти, щоб не було байдужості нас, дорослих. Алла Миколаївна, з чим сьогодні найчастіше звертаються до вас батьки? Таку статистику можна якусь вирізнити? Ну, напевно, найчастіше з усім. Тобто, ті захворювання, які є в дорослому віці, вони всі є в дитячому віці. По всім спеціалістам стали відмічати, що якщо раніше спеціалісти різних профілів мали перелік захворювань такий більш вузький, ніж дорослі, то на даний момент
практично ми маємо зустрічаємось всі хвороб по всім спеціалістам, практично аналогічно, як у дорослих. Якщо це, наприклад, лікарі, допустимо, лікар-педіатр, ті самі простудні захворювання. Якщо це лікар-отоларинголог, ті самі проблеми зі слухом, вади слуха, якісь отити, якісь інша патологія. Той самий кардіолог – це і кардіопатії, і ревматичні захворювання. Тобто ортопед – це і сколіози ранні. В общем, всі, скажімо так, всі хвороби зараз у дітей, вони помолодшили. Люба патологія, вона може зустрічатися, якщо раніше більш в підлітковому віці, то зараз в більш ранньому. І тому, як сказав Віктор Федорович, звичайно, на перший план виходить профілактика. Тобто ми, лікарі, намагаємося якось уже щось вирішити, усунути ті наслідки, до яких призвела хвороба, або пролікувати цю хворобу. А попередити все-таки найбільша увага до цього має приділятися з боку батьків і з боку педагогів. Чи можна говорити сьогодні, що ми, батьки, багато проблем надумуємо? От ми бачимо, як наша бабця перехворіла, нас там закололо в боку, і ми кажемо, о, давай і дитину перевіримо, бо бабця вже прокапалась, я проплила пігулки, а дитину, чи треба лікувати за таких обставин? Наскільки батьки перелякані в сучасному різноманітті хвороб, а тим паче, що маючи інтернет, відкрили, почитали, о, точно, і голова в нього вчора боліла, і в п'ятці в нього закололо. Наскільки отаких лже-діагнозів батьки ставлять своїм дітям? Я вам хочу сказати, чи є такі випадки? Є, але їх небагато. Тому батьки зараз стали більш такі уважніші до своїх дітей. І ми періодично робимо і аналізи, і наші статистичні працівники аналізують звернення наших пацієнтів, от, наприклад, навіть нашу консультативну поліклініку, то відсоток звернень з приводу захворювань дуже високий. Тобто, наприклад, за минулий рік він досягає до 96%. Тобто, все-таки батьки правильно роблять, коли звертаються для того, щоб навіть обстежити дитину, маючи якусь підозру. Тобто, лучше краще пролікувати це захворювання на ранньому етапі, або спрогнозувати відсутність наслідків цього захворювання на майбутнє, ніж потім лікувати його ускладнення. Тобто, увага батьків зараз до дітей стала більш глибокою, більш того, вони стали більш обізнаними. Ну, інтернет несе собі не тільки мінуси, але і плюс також. І іноді навіть важко справитися з батьками, які більше нам розказують про хворобу і більше намагаються самі її лікувати, то краще вони звернуться за консультацією, за порадою до фахівців, ніж самі будуть превентивно лікувати дитину. І з тим потворюючи той же самий поставлений діагноз. Так. Чи можете ви говорити, що профілактику краще проводити, скажімо, там навесні або восени? Чи є для профілактичних хвороб якісь певні пори року? Чи це не має значення? Я думаю, що як для захворювань нема пори року, так і для профілактики нема пори року. Вона повинна бути повсякденна, повсякчасна. І увага батьків повинна бути також діяти постійно. Тому що, як Віктор Федорович сказав, що якщо той самий травматизм чи якісь захворювання в межах нашої статистики, то статистика, то в межах кожної окремо взятої родини – це 100% попадання. Тобто... Частково ви вже сказали, що може дати поліклініка, але попри те, повторюся, що може надати ваша поліклініка, тому що ми батьки ще і стурбовані тим, що наскільки вартісне буде лікування і від чого воно залежатиме, і чи зможемо ми отримати от тих сумніваючихся, якщо, скажімо, у вас там не вистачить якогось обладнання чи чого, чи зможемо ми в інших клініках країни отримати іншу консультацію? Ну, в принципі, у нас ми діємо по такому принципу, що так як до нас направляють лікарі з різних закладів охорони здоров'я області різних рівнів, так само при побажанні, при наполяганні мами, тобто люба мама, любий батько має право звернутися зі своєю дитиною до того лікаря і до того закладу, до якого він хоче звернутися. Ми ніколи не обмежуємо батьків в їхньому бажанні. Єдине, що ми допомагаємо їм пройти необхідний рівень обстеження, який є в нашому закладі. Якщо дитина потребує консультування на 4-му рівні, то з необхідним комплексом обстеження, навіть якщо ми не бачимо необхідності в направленні в заклади республіканські, але маємо побажання мами, маємо бажання батьків, сумніви, ми ніколи не перечимо і завжди направляємо маму для того, щоб підтвердити іноді діагноз, іноді підтвердити свої сумніви, тому що бувають моменти, коли потрібна додаткова діагностика,
медика на більш високому рівні. Що стосується якихось функціональних, апаратних, лабораторних методів дослідження, рентгенологічних методів дослідження, ми маємо змогу це все проходити і на нашій базі, на нашому рівні. Іноді зустрічається ситуація, коли по часу ми не можемо всіх обстежити бажаючи, бо не секрет, коли є батьки, які хочуть пройти, наприклад, самі там ультразвукове дослідження без консультації лікаря. Ми все-таки скеровуємо до профільних спеціалістів. За наявності показів ми його проводимо. За відсутності показів або нетерміновому обстеженні дітей рекомендуємо, ставимо на чергу, рекомендуємо звернутися їм, якщо це особливо близько розташовані райони, звернутися там на якісь для цього в якийсь інший день або час. Якщо ми маємо батьків, які є мешканцями наших міст, таких як Новоград-Волинський, Бердичів, Коростень, тобто великі такі міста, в яких є потужні діагностичні центри, потужні лабораторії, наші лікарі консультують і рекомендують при відсутності показів до екстреного обстеження пройти перелік обстежень за місцем проживання, і тоді визначитися вже з діагнозом. І так само, якщо ми бачимо, що хочемо дообстежити дану дитину, вже про це говорила, ми пропонуємо мамі лягти на стаціонарне обстеження, де вона може комплексно обстежити свою дитину і отримати необхідний перелік всіх діагностичних процедур, маніпуляцій і рекомендацій уже на подальше. І в вашій лікарні проходять діти до 18 років? До 18, від 0 до 18 років. Тобто до 17 включно. Перш ніж продовжити нашу розмову, давайте ще подивимось фрагмент фільму «Обираємо і оберігаємо наше майбутнє». І далі говоритимемо про наступне. В обласній дитячій працюють високі професіонали, готові вивчати нові методики і освоювати нове обладнання. Звичайно, що ми дуже вдячні нашим партнерам з республіканських закладів, Міністерства охорони здоров'я, тому що завжди ми мали підтримку від них, чи то консультація з виїздом сюди, чи то навчання на базах їхніх. У нас гарна співпраця з міжнародними професійними закладами, громадськими організаціями. І говорячи про роботу з медичними закладами світу, я хотів би назвати, що наші спеціалісти проходили навчання в Японії, в Німеччині, в Англії, в Польщі, в Білорусі, Росії. Це розширює світогляд, це надає, так сказати, можливість нашим спеціалістам бачити, як працюють за кордоном. І я вам повинен сказати, що мене радує те, що наші спеціалісти, де б вони не були, вони себе проявляють, скажімо так, дуже солідно, професійно. І нам не соромно за них, коли вони десь знаходяться на навчанні. Тому що навчаючись у наших партнерів, ми, так сказати, бачимо, що і ми багато чого варті. На превеликий жаль, не завжди ми можемо реалізувати, тому що немає техніки, немає медикаментів тих, які потрібно, але в цілому сьогодні кадри так працюють, що вони готові сьогодні працювати по світовим стандартам. Тільки треба трохи, так сказати, дещо вирішити питання, ті, що я назвав. Ми давно і плідно працюємо з громадськими організаціями, як України, так і світу. І, звичайно, що сьогодні я хотів би назвати одну із них, яка на протязі 22 років співпрацює з нами, це японська Чорнобиль Тюбу, громадська організація, яка за 22 роки на 1,5 мільйона доларів нам доставила сюди різних гуманітарних грузів, починаючи від харчування дитячого і закінчуючи медичним обладнанням для виходжуючих новонароджених дітей. Це швейцарська організація Green Gross, наша Україна 3000 і інші. В обласній дитячій лікарні хворих дітей завжди чекають і завжди їм допоможуть. Але в нинішніх реаліях не кожна родина зможе добратися до Житомира. Є села, куди тільки раз на тиждень ходить автобус. Тож лікарі з обласної до тих дітей їдуть самі. За наперед складеним плановим графіком провідні спеціалісти об'їздять усі райони області, а місцеві лікарі
До їх приїзду збирають найтяжчих і найпроблемніших дітей для їх консультацій. У 86-му році, коли відкрилась наша лікарня, постало питання організації надання планової хірургічної допомоги дітям області. Чому? Тому що кожен регіон працював по-своєму. Завдяки нашій лікарні все-таки з'явилося можливо це все взяти на себе, як організаційно-методичну та організаційно-практичну роботу. За цей час створена система надання допомоги виїзними бригадами фахівців нашої лікарні. Припустимо, виїжджають на місце, оглядають дітей диспансерних груп і оздоровлюють на місці. Більш складні відправляють на рівень області. Що це дало можливість? Ну, для дітей сільської місцевості, повірте, де немає не тільки там лікаря, а інших речей, це є шанс якісно отримати допомогу. І друге, зекономити кошти родини. І третє, все-таки поділитися досвідом з місцевими фахівцями, які теж ну, підтягуються під тебе. Крім клінічної роботи, ми також займаємося і організаційно-методичною. Кожен лікар має свій район закріплений. Крім того, ми як спеціалісти маємо безпосередній зв'язок телефонний, зв'язок з хворими, з регіонами. І ми ведемо їх як в плані лікарському, так в плані організаційному. Кожен місяць проходить у нас спеціальне педіатричне товариство. Завдяки старанням колективу та при підтримці благодійників в обласній дитячій вдалося створити гарні побутові умови. Кожне відділення, де лікування затримується довше, має свою ігрову кімнату і педагога. У вільний від крапельниці час тут можна пограти в шашки, скласти мозаїку із пазлів, зайнятися бісером чи саморубками. Та навіть зарядити телефони, бо як же тепер без зв'язку? Це ігрова кімната. Тут там діти забувають про те, що вони хворі, вони відчувають себе звичайними дітьми. Вони тут можуть розлягтися, так сказати. Так само і підзарядити телефони, тому що, ну так, почитати. А ти в що найбільше любиш грати? Що саме найбільше? Шашки? Теж в шашки люблю грати. А ще? В пазли складати, в шахмати грати, настольний футбол. Люблю складати змійку. Чудово. Читати книжки. А які найбільше? Казки. Є можливість займатися, робити своїми руками з паперу і з глини. Продовжуємо нашу таку нелегку проблематику, яку піднімаємо в цій програмі. Говоримо про консультативну поліклініку, що вона надає, для кого вона працює. Особливо говоримо про дитячі проблеми і все ж таки, от діти з Олевська, ви провели обстеження, але дехто побачив, не встиг, не зорієнтувався, знародич, самі такі дальні північні райони. Як ви їх приймаєте? Ну, ми приймаємо зараз поталонна система у нас є, талони по часу. Ну, я ще раз хочу повторитися, що найкраще, напевно, буде, щоб батьки зверталися і записувалися по телефону. У нас є два телефони, по якому можна попередньо записатися. Тоді людина приїжджає, їй вже відложений талончик з часом, і вона може в першу половину дня обстежитися, проконсультуватися і своєчасно вернутися до себе додому. Хочу ще раз повторити телефони для запису. Це 34-55-87 і 34-14-36. Субота, неділя, як працюєте? Ми працюємо всі дні, крім суботи, неділі. Тобто поліклініка працює з 8 ранку до 17 годин вечора, крім суботи і неділі. А ось малі оперативні втручання ви проводите? Так, на базі нашої поліклініки проводяться малі оперативні втручання. Протягом минулого року їх було близько 250, тобто 245 малих оперативних втручань. Також я ще не сказала, що на базі нашої поліклініки працює кабінет охорони зору, і при ньому функціонує денний стаціонар, на якому проліковуються дітки з офтальмологічними проблемами. І протягом декількох років ця цифра складає від 180 до 200-220 діток за протягом року. Тобто це допомагає дитині не знаходитися на стаціонарному лікуванні в нашій лікарні,
допомагає, якщо самі оперативні втручання, свою проблему вирішити за один день і повернутися додому. Якщо це денний стаціонар, то дітки, які проживають в ближніх містах перебування, тобто місто Житомир, Житомирський район, можуть відвідувати і процедури, і проводити лікування необхідне, і при цьому не лежати в відділенні лікарні, тому що дитина є дитина, вона завжди хоче все-таки ближче бути вдома і ближче бути до батьків. Лікарня, як-не-як, при всьому хорошому ставленні, намаганні зробити всі умови і створити всі умови, все-таки залишається для діток лікарні. Сьогодні фрагмент фільму моєї колеги Людмили Натикач ми бачили, там давали дітвора своє інтерв'ю, свої враження про перебування. І ось коли є навчальний рік, там є вчителі-організатори, чи є вони влітку, чи працюють, і чи створюєте ви їм оці наближені умови до домашніх в психологічному такому аспекті, тому що кожен з нас знає, що коли в дитини, і в нас є настрій, то і лікувальний процес іде набагато краще. Знаєте, це ще було започатковано головним лікарем Віктором Федоровичем Марченко. Наші ігрові кімнати – це наша гордість. В кожному відділенні є свій педагог, який працює на повну ставку, повну кількість годин. Тобто діти не обділені увагою педагогів і вихователів. І ось останнім часом ми ці ігрові кімнати, ми там приходимо на роботу, відкриваємо їх 8 годин, а зараз 7 ранку вони вже відкриті. Є діти, які зранку зуби почистили, поки процедури в 9 годин, вони вже хочуть спілкування, вони хочуть, там багато літератури, книг багато. А от кого день народження, ми кожне відділення, ми якийсь подарок дітям даруємо. Тобто ці діти під увагою, коли на процедури не ходять, вони під увагою педагогів. Це велика таке, комплексне лікування. Так. І дитина цією, вона, можливо, в нас є зона Wi-Fi, коли ті діти дещо користуються. Є багато книг, є ігри, з ними проводять різні конкурси. Ось і 1 червня було, і зараз. Спілкуються діти дуже багато. І це настільки, я навіть сам не чекав, настільки позитив, воно допомагає в лікуванні. Тому що дитина йде додому, вона приходить, мама, вона їй стільки хоче розповісти, і коли ми кажемо, повторно для нас реабілітацію, так, я поїду. А коли дитина каже, мамі, я ще побуду в лікарні, не забирай мене, це для нас взагалі повне щастя. Наші ми на правильній дорозі. Даючи інтерв'ю, Віктор Федорович Марченко, головний лікар вашої лікарні, говорив багато про те, що навчаєтесь у партнерів. Особисто, що ви можете взяти для себе? Практичні навики, тому що лікарня ваша знана, і сюди їдуть з інших регіонів лікуватись. Але попри те, чого можете навчитись у колег? Що ми можете також перейняти? Ми також їздимо, так як до нас приїжджають наші колеги, також ми намагаємося бути в курсі всіх подій, приймати участь у всіх визначних і конференціях згідно профілю кожного спеціаліста, і їздимо і в наші республіканські центри, їздимо в науково-дослідні інститути, намагаємося бути обізнаними у всіх проблемах і приймати позитивний досвід, тому що наука не стоїть, наука движеться вперед, і багато чого ми вчимося і в своїх колег в інших областях переймаємо досвід, їздимо, дивилися, як працює, наприклад, в нашому випадку, як працює консультативна поліклініка в інших містах. Ми побували в Рівному, побували в Луцьку, також були і в місті Києві. Намагаємося йти в ногу з часом і удосконалюватися, змінювати себе і не підлаштовуватися, а йти так по часу, щоб ми від нього не відставали. Що в роботі, що в спілкуванні з дітьми, в створенні умов для нормального, безпечного перебування і батьків, і дітей в межах нашої, не тільки консультативної поліклініки, в межах нашої взагалі обласної дитячої клінічної лікарні, бо ми себе не розцінюємо як окремий підрозділ. Це одне з відділень нашої великої лікарні. Сьогодні, порівнюючи з провідними консультативними поліклініками тих же наших сусідів, областей, чи можна говорити, що чогось в обладнанні вам не вистачає? Ні, напевно, нам вистачає всього в обладнанні. Можливо, є питання
іноді виникають там поломки цього обладнання, ремонт обладнання. Ми хочемо, щоб воно у нас було більш нове, більш досконале, але те обладнання, яке ми маємо, воно доволі таки на високому рівні, і нам є чим гордитися, і нема за що, скажімо так, соромитися, що в нас щось не так, як в інших областях, напевно, навіть і в деякій мірі і краще. Ми говорили про самозвернення, а я б хотіла в контексті цієї розмови запитати, от самозвернення подовжує термін перебування в лікарській установі, чи все-таки подовжує. Це надумане нами? Ні, це поняття. Не надумане, воно дійсно подовжує, як я вже говорила. Ми надаємо допомогу і тим мамам, і діткам, які самі звернулися за допомогою, не маючи направлення. Але це все-таки подовжує час перебування. Ця мама з дитиною відправляється на консультацію до лікаря-педіатра, який оглядає дитину, який визначає необхідність консультування профільними спеціалістами. Потім ця мама з дитиною потрапляє уже до спеціаліста, який необхідний. Це подовжує і час перебування, тому що якщо дитина йде без направлення, в неї відсутні дані про попередні обстеження, які навіть їм, можливо, проводилися в районі, але коли мама не взяла цього направлення, вони не відзначені, ці результати. І потрібно іноді повторно повторити якісь обстеження. Це і втрачає мама і дитина час, і, скажімо так, дуже сильно впливає на якість обстеження і на те, з яким задоволенням вийдуть батьки з нашого закладу. Тому, звичайно, бажано, щоб діти були скеровані так, як положено, згідно діючих в їхніх же інтересах і батьків, і дітей. І воно затягує час перебування в стаціонарі дітей. Коли дитина приходить до нас обстежена, ми відразу можемо поставити питання, чи оперативне лікування, коли обстежена. А коли дитина не обстежена, тоді час перебування подовжується. Тому що втрачається час саме на проходження цих результатів і отримання цих результатів. Так. Ну, результати ж не кожен раз можна отримати за 5 хвилин. Ви казали, що ви не розрізняєте поліклініка і лікарня. Чи приймають відомі лікарі з лікарні в поліклініці? Звичайно, на базі нашої поліклініки, я вже говорила, відведений спеціальний кабінет, де приймають і обласні спеціалісти, і наші профільні спеціалісти, також фахівці нашої консультативної поліклініки 100% приймають участь в лікуванні хворих в стаціонарі. Тобто вони і самі лікують ті хворих, яких вони оглянули, госпіталізували. Вони мають можливість і вдосконалюватися, і вчитися краще на своїх помилках, вірніше, на чужих помилках, чим на своїх. І мають можливість і вдосконалювати свої професійні знання, навички. Тобто у нас нема такого, що тільки лікар поліклініки, і більше він за межі поліклініки нікуди не виходить. Тобто він обізнаний, да, це лікарі практики, які обізнані і в прийомі, і в наданні стаціонарної допомоги, і обізнані в протоколах лікування, і знають, що з цією дитиною робити, і це також покращує і якість надання допомоги, і на виході мама, як я вже казала, залишається задоволеною, а дитина виходить здоровою. І здорове на майбутнє. Вікторе Федоровичу, ще таке практичне питання. Нас дивиться майже 1,5 мільйона аудиторія, але попри те підлітки, в нас зараз дуже діти стартанули в рості, спостерігаємо таку своєрідну акселерацію, але бачимо і сутуловатість. Ось за ось цей період, як можна згорбатіти, чи це є термотривале, якщо раніше казали, то до 40, там уже там до 80 тільки цю коцюбку візьмеш. Ми бачимо сутуловатих уже в підлітковому віці. Чому? Як уникнути цього? Ми сьогодні під час нашої програми говорили про комп'ютери, гаджети і все. Оце сидіння. От як ми себе ведемо в школі діти. До обіду вони всі бадьори, гордо піднятою головою, а на останніх уроках все вони вже втомлюються. Так само і діти. І дитячий організм, він має запас міцності. І ось цей запас міцності під кінець дня він топлюється. Колись були підходи в нас, корсети одівати дітям, все. Ми зараз говоримо про активну ЛФК, ми говоримо зараз про плавання, ми говоримо, тобто те, що ви сказали, активний відпочинок. А кількість дітей, які, на жаль, все-таки мають хвороби хребта, вона збільшується. Та тенденція світу. Хвороб стає більше. Діти... Тобто це не можемо брати, що це в нас зона після Чорнобиля і все. Ні, таких це тенденція науковців нема. Канади, Польщі і всіх інших діти. Країн, яких є поруч. Але в них кожній школі басейн, в кожній школі в них два спортивних зали для молодших дітей і більших. Ось коли ми на цю проблему суспільство подивиться, що в школі потрібний басейн, в школі потрібний спортзал для маленьких дітей, дошкільного віку, шкільного віку, молодшого і старшого. Коли ми так на цю проблему подивимося, і кожен день в школі буде урок фізкультури, як дітей Сполучених Штатів Америки, тоді, я думаю, цього не буде.
Завершуючи нашу розмову, що б ви побажали, сказали нашим глядачам і дали б таку настанову, як лікар? Напевно, саме головне, що хочеться побажати, щоб будьте здорові і своєчасно звертайтесь за медичною допомогою. Я хоч і дитячий травматолог, але я завжди буду казати, не сидіть вдома, не держіть дітей в чотирьох стінах. Вони так і так з тих стін вийдуть і будуть рухатися. Я більше за активний відпочинок, за те, щоб дитина була активна по житті. І все рівно, пам'ятайте, якщо щось трапиться, пам'ятайте, що є Станішівка, обласна дитяча лікарня. Ми постараємося вам допомогти. І дякую вам за цю розмову. Чомусь така філософська. Трактат мені згадався, що ніколи не пізно стати тією людиною, про яку ви саме мрії, якою ви хотіли би стати. Будьте активними по життю, будьте не пасивними в будь-яких справах, адже чужих дітей не буває, і здоров'я кожного залежить в переважній більшості від нас, так? Дякую за розмову, до нових зустрічей. Гарних вам робочих днів і вихідних.